Відтепер, як і до карантину, кожен охочий може без проблем відвідувати зелені зони відпочинку. Проте не всі гуртом, щонайбільше по троє, захисні маски обов'язкові. Так само, як і дотримання усіх санітарних норм. З 11 числа дозволено відвідувати парки, сквери, фонтани. Заходи з благоустрою на території вказаних об'єктів не зупинялися, тому що це непреривний цикл іде. Розпочали роботу наші фонтани, які знаходяться на території центрального міського району. Свіжий воздух ніколи не мішав вірусам, наоборот, їх убивав. Я гуляю кожен день 10 кілометрів по паркам. Маску одягаю і пішов, гуляєш. Все.